Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого. Долучайся до спільноти з українським поглядом на світ. Ставай спонсором YouTube-каналу «Еспресо». А це доступ до ексклюзивного контенту, особисті подяки, закріплені коментарі, спеціальні іконки та можливість особистого спілкування з командою «Еспресо». Натискай «Спонсорувати» і ставай частиною спільноти з українським поглядом. Я Ірина Коваль, мама, дружина, ведуча телеканалу «Еспресо». А ще я волонтер. Наші військові на фронті щодня потребують купу речей. І саме тому частина мого життя сьогодні – це допомога Збройним силам України. І я дуже вдячна колегам, що вони підтримують мене у цьому. Війна застала мене вдома, в Ірпені. Тривожна валіза була зібрана.